Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція Artmix Media. Важливі дрібнички для вашого бізнесу. Волейбол – гра, яка розвиває спритність і силу рук, швидку реакцію та уважність. Такий вид спорту до вподоби бориспільцям. Ще з 90-х років волейбол був дуже популярним у місті. Проте на початку 2010 року, на жаль, про гру забули. Аби відновити волейбольні традиції у місті, минулого року було створено волейбольний клуб «Бориспіль», голова якого є Юрій Босий. Наразі команда бере участь у змаганнях, які розпочалися у жовтні минулого року та закінчуються у квітні 2016-го. В цьому році ми приймаємо участь у двох лігах. Перша ліга – це Київська загальна волейбольна ліга, в рамках якої зараз ми приймаємо цю гру. Команда суперник називається «Вєтер». До речі, досить символічно, що в цій команді також половина гравців з Борисполя. Паралельно ще приймаємо участь ще в одній волейбольній лізі, це «Апелон-ліга». Ну, вона там проводиться в Черкасах, в Вінницькій області, Черкаській, Одеській. Також, ну, воно там тиждень в одній лізі, тиждень в іншій лізі. До складу команди входять 14 волейболістів та тренер, який відомий не лише в Україні, а й в усьому світі. У минулому Павло Воронков грав і в Радянському Союзі, і за збірну України. Свій успіх волейбольний клуб пов'язує саме з його досвідченою тренерською роботою. Чоловік не ставить за мету грати на чемпіонатах України чи світу, адже до складу команди не входять професійні волейболісти. Для гравців волейбол – це хобі, гра для душі та тіла. К сожалению, ставить какие-то цели, как была история бориспольского волейбола. Я еще застал команду, против которой я играл, которая играла в чемпионате Украины, в чемпионате Советского Союза. В данный момент мы такие задачи не ставим, потому что если команда состоит из двух юристов, двух работников банка, двух айтишников, двух бизнесменов, ну и так далее. Люди после работы в свое удовольствие приходят и играют. Пока что мы играем в Киевской лиге. Идем на данный момент хорошо. Планируем участвовать в аматорской лиге Украины. Ну, естественно, это все будет зависеть от наших возможностей, от возможностей игроков, как совмещать работу и с тренировками. С рахунком 3-0 команда «Бориспіль» здобула перемогу. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини. Телеканал «Бориспіль».